Частота вільна. Азбука Морзе хороша тим, що можна навіть без всяких технічних засобів передавати інформацію. До сих пір азбуку Морзе вчать космонавти і вчать льотчики. Міняй штани, б***ь. Слышиш, говорить? Ну в інтернеті вже не можна все, немає в інтернеті нема спілкування. Роджер, Роджер, кесем, майк кесем кати з махам, він пілсом твоє май бюро. Найс ту міт ю, 73 май, Марк. 59 Delta Bravo, ю вай-фай вікси, ба-бай.